глядачам громадського Вели. Це програма Муз Ріверс, і сьогодні ми поспілкуємося з командою з Києва. Це гурт «П'ятий вимір». Наскільки я знаю, ви один одного знаєте досить давно. Як вирішили створити гурт? У віці 12-13 років зазвичай діти об'єднуються навколо якихось спільних інтересів. Організовує бригаду. Бригада на це була. У нас так сталося, що одразу декілька людей, ми однокласники, одразу декілька людей грали на музичних інструментах. Ви всі однокласники? Ну, крім Семена, він трошки пізніше прийшов до нас в групу. От, і, власне, якось цього почалось, тому що грати на перервах на музичних інструментах – це явно цікавіше, ніж сидіти на уроках. От, і тому все дуже тривіально. Ми просто приносили інструменти в школу, грали і так, власне, почалося. Ну, а от коли ви вже зрозуміли, що от з дитячого хобі це переросло в щось більше, в повноцінний гурт? Ну, справа в тому, що особисто для мене це ніколи не було хобі. Я якось... 12 років ти теж думав, що це от все серйозно? Ну, людина, думаю, і в 12 років може зрозуміти, чим вона хоче займатися. Тобто... Ви теж серйозно вірить в 12 років, що там хочете там, тренером, там, чи знаю, актрисою, балериною? Яка різниця? Тобто так само може бути і з музикою? Да, маленькі діти хочуть бути космонавтами чи пілотами. От, просто не всіх це вдається, а так стало, що ми хотіли бути музикантами і нам вдалося це зробити. Тобто це втілення дитячої мрії. А от якби вам зараз довелося описати ваш гурт, ну, скажімо, п'ятьма якимись словами, асоціаціями, які б це були слова? Я думаю, напевно, по-перше, дикий, а по-друге, експериментальний. О, це цікаво, а чому? Чому дикий? Чому дикий? Не знаю, мені здається, що це якби репетиційна база, або взагалі, коли ми граємо музику, ми вивільняємо всю свою енергію як негативну, так і позитивну. На концерті більше позитивно, бо на репетиціях звичайно негатив він якби. Ну тобто, розумієте, у кожного є якийсь свій метод виведення енергії, яка накопичується, яка тобі заважає чимось займатися, якимось іншими справами, або просто існувати. От, і хтось там ходить на бокс, хтось ходить в качалку, ми граємо музику, і ми таким чином вивільняємо на накопичену енергію або надлишкову місцями. Ну, але ж у вас більш така лайтова трошки музика, і ви негативні емоції так само в таку музику? Ну, кожен по-своєму. Це не означає, що ми приходимо і сваримося. Це значить, що ми коли граємо, ми якби... Ну, кожен по-різному переживає те, коли він грає на музичному інструменті, не знаю, іноді ти приходиш в поганому настрої, ти пограєш годинку і ти потім виходиш на такий натхненний, і ти просто вивільняєш, ти віддаєш і забираєш, тобто це такий, ну, дуже... Це не обов'язково грати якусь агресивну музику, да, щоб вивільняти, типу, агресію свою, тобто... Ти можеш так само ненавидіти себе, що ти не можеш це зіграти, а поки потім ти граєш, ти починаєш думати, о, блін, нарешті це виходить. Ну, тобто, ти злишся на себе, злишся на інших, ну, але це не обов'язково, ти маєш от напряму це показувати. Ну, як знаєте, ну, це не, якби, не, тобто, таке порівняння не пряме. У кожного є там свої демони всередині, яких треба, ну, так само, як і янголи. Ну, незалежно від того, яку ти музику граєш, чи злу, чи добру. Оце просто метод виведення якихось шлаків з організму. Ви випустили нещодавно два нових сингли, так? От, а плануєте в майбутньому записувати повноцінний альбом вже? Чи це буде трошки пізніше? Так, ну, насправді ми вже якби оголосили і для себе, і для більшості людей, які нас читають там, в соціальних мережах. Сингли записні, які будуть входити в альбом. Так, тобто ми плануємо альбом на осінь, і ми вже маємо, в принципі, практично достатньо матеріалу, 100% того, що ми запишемо, ми вже маємо. Проблема тільки записати і там, не знаю, ну, тобто, а ще доаранжувати, дограти і записати. Я думаю, цей процес насправді не дуже кому цікавий. Це не найпростіше, якби, по суті. Нам просто, ну, на нас є треки, і ми якби на осінь сподіваємось і плануємо випустити цей альбом. А яким буде цей альбом? Яка тематика пісень іншим? А вас дивляться здебільшого дорослі люди чи молодь? Це просто залежить. Нас дивляться люди, які слухають українську якісну музику. Ну добре, ну про це важливо сказати таку штуку, що в Україні багато людей сприймає музикантів як таких чуваків, які нічого не роблять і які просто там бавляться якоюсь ерундою. Ну тобто важливо наголосити на тому, що грати музику, писати музику, записувати музику – це дуже важка робота. Після 10-годинного сеансу в студії ти приходиш додому і тобі треба ще доба, просто щоб відпочити від цього. Тому не слід забувати, що це кропітка і серйозна робота.
Тому записати альбом це не просто так, от, типу, прикольно. Ми, у нас тут весілля, угар, і ми пишемо альбом, ми там нічого не робимо і там, займаємося якимись дивними речами. Тому цей процес займає, він потребує часу, він потребує сил і він потребує такого кропіткого аналізу. І тому альбом виходить, власне, восени, і ми також багато часу витрачаємо саме на обговорення, над тим, щоб подумати, як можна його зробити інакшим, як втілити ті ідеї, які у нас є в голові практично. Тому що це теж, ну, придумати можна все, що завгодно, але який це має, який в цьому сенс, якщо це не можна втілити в життя. Тому що ми чітко знаємо, що ми хочемо зробити. А коли ми писали «Містолінію», ми не знали, що у нас вийде. Ми просто приходили і врешті-решт ми отримали результат, яким ми були задоволені, але ми і гадки не мали, як це буде звучати до того, як ми прийшли в студію. Ну, це взагалі специфіка роботи над дебютним альбомом, тому що, як Живадік сказав, ми просто зібрали всі свої кращі треки, які були у нас на той момент, і записали з абсолютно різних періодів, з абсолютно там, на різні теми. І деякі треки ми писали, коли нам було по 19 років. От, записали через 3 роки. Ну, зрозуміло, що в такий період, там, 19-22, люди дуже змінюються. От, і для нас, можливо, не всі пісні з «Містолінії» були актуальні на той момент, коли ми його випустили. Тобто це була така штука більше по інерції. От, зараз це все осмислено. Ми знаємо, що ми хочемо, ми знаємо, як ми хочемо. І це абсолютно інший підхід до роботи. Як ви ставитеся до того, до ініціативи Міністерства культури квотувати українську музику в ефірах? Це дурниця. Чому? Тому що хорошої української музики мало. Треба, ну, тобто, це не питання того. Ну, даною ініціативою Міністерство культури хоче ніби показати суспільству, що воно піклується про розвиток української музики, але насправді це все чуш. Їм глибоко срати на те, що тут відбувається, як, тому що є міста по 100 тисяч людей, у яких там, де є, наприклад, ДК, де можна робити концерти, і там, де люди протягом 30 років, з тих пір, як Радянський Союз розпався, вони там не бачили жодної групи. От, тобто треба таким займатися. І що заважає радіостанціям крутити хорошу закордонну музику? Нічого. Вони крутять найгірше, що може бути, при тому, що в них немає якихось рамок. Так само, якщо будуть квоти, вони будуть крутити найгірше тільки українське. Вони ж не почнуть ставити хорошу музику. Ну, от наша така інді-культура, вона, ну, так і залишиться маргіналізованою в цьому. Тобто, ну, для нас ми не бачимо жодного виходу в цій ситуації. Ну, це буде більше Павла Зіброва, ну, при тому, що Павло Зібров не типу ок, але це такий узагальнений образ, ну, типу узагальнений його бобл. Ми зазвичай попереджуємо людей про те, що буде інтерв'ю, і даємо їм можливість задати запитання. Пише нам Андрій Швай і задає таке питання. Чи маєте у планах написання чи запис англомовних композицій та виступи за кордоном? Чи залишиться вашим музичним орієнтиром україномовна публіка та українські фестивалі, концерти і так далі? Ну, насправді, в Україні нам ще є куди рости. І писати музику англійською мовою в нас ми колись пробували, але зараз нам ближче Україна. Давай я скажу глобальніше. Кажи. Ісландія. Чудова країна, маленька. Слухай, там же всі співають ісландською мовою. Сігурос, наприклад, тобто ісландською мовою співає світньо відомий гурт. Я хочу, щоб українська мова так само була. Кльово, просто це найкраща відповідь, яка тільки могла бути на таке запитання. Йорк теж в Ісландії. Ну, це добре. Але вона співає англійською, але тобто, ісландською чому теж? Швеція. Це не простий шлях, але в цілому. Ну, насправді це класно. Але ми там не ставимо перед собою задач зараз вийти за кордонний ринок. Це треба робити тоді, коли ти досяг максимуму в цій країні. Але, звичайно, я думаю, якщо ми будемо це робити, то все-таки певно з англомовним матеріалом, можливо, навіть з іншою назвою. Але це теорія. Зараз це не має ніякого стосунку. І ще одне питання є так само від Андрія Швая. Коли можна буде почути запис вашої «Менше зайвих кроків»? Дуже крута композиція. І от в новому альбомі вона буде осінь. В новому альбомі. Так. Можливо, вона вийде як сингл, можливо. Ми не знаємо. Ну, тобто, перед альбомом, але не задовго до, тому восени все буде.
Добре, дякую тоді вам дуже велике за відповіді і за цікаве інтерв'ю. Це була програма Муз Ріверс та гурт «П'ятий вимір». До зустрічі!